Голосний Rising Star виходить на паркет нам на радість і під обласки всіх глядачів. Пари номер 51, 78, 81, 128, 272 і пара 404. Ось такі вони. Наші фіналісти, яскраві, найсильніші пари своєї категорії моду та дорослі Rising Star. Зірки, що сходять, зараз почнуть змагатися і їх перший танець. Ча-ча-ча. Танцювальні дуети, фінал, прямий шлях до п'єдесталу, до медалей, до визнання і до найвищих титулів. Танець третій нашій вазі. Прекрасна і чудова рупа. I'm not afraid to
мовою танцю, і це таке велике щастя спостерігати за цим, за цією розмовою. Готуємось до четвертого танцю, танцю, який втілює пристрасть, вогонь, емоції, навіть небезпеку. Пасо. Добре. Кожного глядача. Вони залишаються на паркеті, адже в їх виконанні ми побачимо ще один танець, танець, який стане заключним для цього блискучого, гарячого виступу. І невдовзі, власне, за одну хвилинку півфінальні пари юніори «Один Rising Star» будуть запрошені на паркет посмагатися у латиноамериканській програмі. Молоді та дорослі «Rising Star», наші зірки, що сходять, зараз будуть сяяти у заключному танці. Дивимось на танець «Джайва». Sometimes I feel I've got to run away. I've got to get away from the pain you drive to the heart of me. Love being shed seems to go nowhere. Ще раз оплески для вашої нові пари і запрошення до фіналістів.